Скільки в нього часу було відійти? 0. Та там такий гриб був, що просто, як ядерна бомба ця упала. Просто. Наче дев'ятиэтажка просто злетіла і горить. Вітер по штанам. Я тут оборачуюся, чую цю... Ой-ой-ой. Батон підірвав разом з собою міст. В відповідь він сказав батону слава трижди. Слава, слава, слава. Я, звісно, охуєв. Кажу, як? Один. Проти, кучу під... Один остановив цю всю хуйню. Думаєш, як? Але от ви самі задаєте це питання, чому не були підірвані мости? У вас є відповідь? – 23 числа о 6 вечора ми заступили з Віталіком в наряд. І ми вже 23 числа спали вже одягнуті, тому що там командир наш, до якого ми були прикомандировані, казав нам майже кожен вечір, що от щось має бути. І от ми стояли 6 вечора через кожні 2 години, тобто ми стояли 2 години в наряді, 2 години відпочили і потім опять стояли. Це було 23-го ввечері. Він прийшов після наряду, відпочивав, я подзвонила. І це було 9:30 вечора, я пригадую. І я кажу: сина, що там в тебе, як ти? А він таким голосом змученим, сумним каже: відпочиваю. Але не багато говорив, я зрозуміла, щось тут недобре. Тільки ліг, забігає замполіт, кричить: собираємо вещи, техніка, вся хуйня собирається, блядь. Там уже границю є. Кажу, не може такого бути, кажу, все нормально. Сержант каже, там, дивись, уже чуєш воно звуки, каже, та вже каже, танки, каже, на границі. А я ж, танка ні разу в житті не чув. І збоку біля мене сидів хлопчина, його немає вже в живих. Він повертає голову, каже, вспишки, каже, диви, щось летить. І нам команда у бункер, ми забігаємо в бункер, і вони нас почали градами лупити. Може, десь години 3 ночі вже десь так. І саме о 4 ранку ми стояли в наряді, і нас позвав командир, каже, срочно збираємось, причепляємо причепи і виїжджаємо на мости. І ми одразу зрозуміли, що вже щось не так, тому що в нас до цього ніяк не готували, ніяких навчань не було, а тут вдруг чогось отак беріть, скручуєтеся ще о 4 годині. Тобто ми поки зібралися, нам сказали, що у нас ще плюс-мінус час є не більше, тобто, щоб все служити, все підготувати. І десь о 6 ранку ми вже були на мостах, ми почули в рації, що десь бачать вражеську колону танків. І нам дали наказ підривати міст. Пам'ятаєте свої відчуття, коли ви почули? Страшно було, дуже страшно. А у вас взагалі до цього були навчання, відпрацювання, як діяти в разі нападу? Ні, такого у нас не було. Ми срочники ж, такого нас не вчили. У нас наряд. Я підписав контракт на 3 роки в морській піхоті, і саме там ми познайомились. Тобто він мені спочатку сказав, мене звати Віталік, позивний у мене Батон. Я кажу, а чого Батон? Він каже, тому що я твердий, як 3-дневний хліб. Потім вже я від хлопців дізнався, що у нього позивний Батон, тому що
Він дуже любить солодке. І кожен майже вечір він приносив нам у бліндаж, їздили в магазин і покупав нам солодощі, то печиво, то цукерки. І ми з ним дуже добре здружилися, знайшли общу мову, допомагали один одного, підтримували. І саме по той день вторгнення. Коли вас перекинули туди ближче до Криму, Нас після полігону, як ми були в Олєшках, перекинули в Чаплинку. Ми там просто ходили в наряди, і займалися своїми справами. Потім нас перекинули в другу точку, в Новоолексіївку, де саме були причепи з вибухівкою. Нам поставили задачу, щоб ми відновили самі причепи і почистили взривчасті вещества. а це коли вам сказали їх підготувати? Ми десь за місяця-два до початку. А чи було це якимось таким сигналом? Там ходили, бігали, метушилися, що там до границі приближаються з кожним разом все ближче і ближче російські війська, але ми все ж таки надіялися, що нічого не буде. Ми заступали в наряди, іменно саме наша інженерна служба заступала саме на самі причепи, в наряди. Більше ми нікуди не ходили. Ми в селі Новоолексіївка, в модульному городку. Модульні городки, бо там стояли контейнери великі, і там були ліжка, і саме ми там і ночували. І балувалися так. Він мене душив. І виходить, ми говорили в цьому. Як його? З Олександром по інстаграму. І в нас була в модулі погана зв'язь. І виходить, він мене так ззаді бере, обнімає, і в нього видно моя голова, Віталій, і Олександр, і виходить, і ці часи теж. І на цю фотографію, як дивишся, то думаєш, ого, скільки це пройшло времени. Ми вже навіть повністю про що балакали. А Олександр тоді в відпуску був. Перед цим, як він їхав в відпуск, в мене порвалися часи, і в нього, виходить, теж такий самий ремішок був. Тільки в нього часи там другі. І в нього він там порвався з однієї сторони і з другої. Я кажу, батончик, давай свої часи сюди. Він каже, я думав, другі собі візьму. Я їх собі поцепив на бронежилет, з ними ходив постійно. Я був в цьому бронежилеті, я не знаю, як вони не одірвалися. І потім нас 17 чи 18 лютого відправили вже з Чаплинки ближче до Преображенки, туди ближче до границі. І ми там несли службу. А перед цим я з Віталієм приїхав з Новоолексіївки в Чаплинку, і Віталій поїхав у відпустку. Потім Віталій приїхав у відпустку, командир сказав, що двоє залишаються в Чаплинці, останні їдуть в Новоолексіївку, і все, вони поїхали туди. За місяць до початку війни, вторгнення, нас перекинули в саме Генічеськ. Ми від тих мостів жили хвилин 10 їзди, може менше. А де знаходились причепи? З нами ми як переїжджали, то причепи разом з нами і переїхали в Генічеськ. Так, ми їх замаскували вони були під деревами як вони називаються? Вони в бліндажах, в компанірах. Вони були в компанірах і накриті масетю. Було 2 причепа, в кожному причепі було по 24 КЗ-шки, КЗ-4. Це там десь 40 кілограм взривчастого вещества в одній бочці. Ні, нас так, що прям навчали там підсоєдняти причепи до кразів. Такого не було. Нам просто сказали, вдруг чого, ви вчіпляєте причепи до кразів і ми одразу виїжджаємо. Ми саме з Віталіком дивилися, польовку пробивали, чи вона справна, дивилися за підривною машинкою теж, дивилися, чи вона справна. Перед вторгненням, коли востаннє ви перевірили цю польовку? За тижня-два до самого вторгнення. І з нею було все добре? Так. Перший причеп на першому мості, а інший причеп був на другому мості. Тобто ми повинні були взірвати саме 2 мости. Тобто ми Олега залишили на першому мості, я з Віталіком поїхав на другий.
Да, я підготувався, дивлюся, їде крас забирати, хтось їде. Сашко випригує, допомагає мені це все вкручувати, проводить електрику. Таке остається, каже, на другому мосту. Говорю, з якого дива? Говорю, я теж інженер, да, строковик, але інженер, що я повинен оставатися там. Ти там повинен провести електрику і запали крутити. Ну хорошо, якщо говорю, я там не нужен, тут більш нужніший. Да, там нужніший. Хорошо. Я ото остався. Я все скрутив, зробив доповідь командиру, що все готово. Командир сказав чекати на підрив. Я кажу, до Віталіка можна, я поїду, я не хочу, щоб він залишався один. Чому ви так сказали? Тому що я знаю, що це, тим паче, в такий період, коли щось має бути, наскільки це страшно. І щоб не згубитися, і якась була підтримка у нього, хоча б зробити це разом. Я стою на мосту, чую, що уривками чую, бо радійки в мене не було, в них була радійка і капітана. І чую уривками, що кажуть, що осічка, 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 і нічого не виходить підірвати його. Ми підключили все, нажимати підрив, а воно не підривається. Ми ще раз, другий, третій раз пробували, нічого не виходить. Ми пробіглись по польовці від початку, де ми сиділи, до самого причепа. Пробіглись по польовці, було все ціле. І ми не розуміли, чого. Ми ще більше запанікували, що могло піти не так. І ми в рацію доповіли, що не підривається. Нам сказали, пробуйте ще. Ми пробували, нічого не виходить. Ми сіли, один на одного подивилися. Віталік встав, взяв машинку, підривну машинку в руки, встав, побіг, розвернувся до мене обличчям, посміхнувся мені. І там хвилина часу, і сам підрив сталося. Та там такий гриб був, що просто, як ядерна бомба ця упала, просто. Дев'ятиэтажка просто злетіла і горить. Вітер по штанам. Я тут оборачуюся, чую. По радіостанції. Доповів, що нашому командиру, до якого ми були прикомандировані, що Батон підірвав разом з собою міст. В відповідь він сказав: Батону слава трижди. Слава, слава, слава. Все, я біг до першого мосту. Потім з мною приїхала машина. Ви пам'ятаєте свій стан? Я приїхав тоді, як мене вже машина забрала, весь в сльозах. І мене заспокоїв лейтенант з МПЗ, морально-психологічного виховання. Він мене обняв, підтримав, може від страху, може ще. Я навіть йому нічого не сказав, що я дуже себе за це виню. Я не попитався його зупинити. Просто дивився, як він біжить. І хвилина, гарбок красного світла, вогонь. І просто свист, як осколки летять. Я пригнувся, осколки падали, я встав, підбіг опять же до того мосту, але там нічого нема, нічого не залишилося. На ранок моя мама о 5 ранку подзвонила, сказала: Орися, війна. Це був шок. Я не вірила до останнього, і зразу я кинулась шукати його, бо я розуміла, де він. Але дзвонила, писала. Я вже потім в інтернеті шукала всюди, він не відписував. Нагородження звання Героя України скакуна Віталія Володимировича, сапера 35-ї окремої бригади морської піхоти посмертно. Ціною власного життя він підірвав міст. Ой-ой-ой. Багато, не прям сильно, і туди, і тут. Вже не танки, не БТРи, їхали, але якась інша техніка туди заїжджала 100%. Вже не швидко, а там треба в маленький проміжок влізти. Все ж таки велика колона йшла,
І це дуже багато займає часу, щоб розвернути. Опять же, тут колону, а там дорога була дуже вузька. Ви що, росіяни? Да. Якого робите? Ну, сейчас наш с вами разговор ни к чему не приведет. Ви окупанти. Я, звісно, кажу, як один проти кучу під один встановив цю всю хуйню. Думаєш, як? Після того, як вже відійшов від всієї цієї ситуації, більш-менш, то я зрозумів, наскільки він героїчний вчинок зробив для нас, в першу чергу, щоб ми відійшли, і для населення України. Як могло це би бути, щоб йому не довелося робити цю жертву? Щоб пацани хоча б, розуміли, що їм кажуть, що їм треба робити, що їм треба зробити, а не так, один каже одне, другий каже друге. Аби якщо б це все було організовано, то було все добре. А так, тебе голова не викупає, що ти робиш взагалі по-другому. І ти, На той час, коли ми розтягнули полівку, проїжджали легкові машини. Може, десь зачепили, десь оголили, не знаю. Але от ви самі задаєте це питання, чому не були підірвані мости? У вас є відповідь? Тяжко відповісти. Ну, щось воно 100% не так. Після самого Геніческа ми вже крайній раз зайняли оборону на перехресті Бердянськ, Мелітополі, Запоріжжя. Ось саме там ми вже зайняли оборону. І там ви були поранені? Перший раз так, Або був ще другий, і третій. і третій. А де? Перший раз поясниця осколочний, касательним пройшло. Другий раз в Херсонщині, тяжка контузія. І третій раз в Бахмуті, теж осколочне. Тобто ви багато були, але подія з Віталіком, вона для вас емоційно Так. лишається найбільш важкою, так? Емоційно, психологічно це найтяжче, що можна перенести. Вона назавжди з тобою. Біль після поранення можна стерпіти, а згадки назавжди з тобою. Із всіх речей, що залишилося, це єдине, тому що всі останні речі, які у нього були, то вони просто викинулись із-за того, що треба було вкрас посадити людей. Я його носив на бронежилеті. У мене був бронежилет, Корсар називається. У мене тут ось була така лямка, і він в мене висів так. Постійно він в мене на броні. Я коли хотів подивитися время, я нажимав кнопку і дивився время. І тоді, коли ми відходили, виходить, так сказати, позиції, то я зняв з бронежилета все, що мені треба було, і годинник я положив в карман, і він весь час був зі мною в окупації. І скільки ви в окупації пробули? 6 місяців. Я її в Херсоні, навіть під заїжджали, то й під кровать ложив, все, ховав. Як дивиться, її мамі по очі вместе з Сашою, просто непонятно. По суті, її винуваті в тому, що він це зробив. По суті, він сам вирішив, він не зрозуміло, що як їй дивитися в очі, невозможно. Ви не бачилися ще? Через Сашу говорили і все. Якщо наше командування, якщо нас відпустить, то щоб поїхати до нього. І батькам віддати? Да. Та, звісно, поїхати, хоч побути з ними, хоч за ці 2 роки, хоч постояти, поспоминати, що було. Як буде. І так, одна річ, яка залишилась від Віталія мені. І це ж не буду ж я її хранити, якщо у мами геть немає нічого від Віталіка на згадку. Опа.
Доброго дня, хлопчики. Олег. Приємно, Ориця. Тож Олег, Олег, приємно, я мама Віталія Орися. ми привезли вам годинник Віталія. Вирішили Дякую вам, привезти. великі хлопці. Щиро дякую. Дякую. Щиро дякую. Боже, це для мене Це для мене подарунок на все життя моє. Дякую, хлопці. Це згадка єдина від нього, яку я буду зберігати до кінця своїх днів.